Битва за воду. Господарський суд в Ужгороді ледь не закидали яйцями жителі Поляни. Каналізаційне жахіття. Продуктовий магазин в ЧОПі потерпає від дефектів водовідведення. 10 років без спортзалу. У Діловецькій школі учням ніде займатися фізкультурою. Мої вітання в студії «Час пік» з головними новинами 23 жовтня. Вже готові ознайомити вас наші журналісти, тож далі подробиці. Масштабна аварія у центрі української столиці. В неї потрапили майже два десятка машин. Вони протаранили одна одну через кран, який врізався у автівки з великою швидкістю. Тим часом у мережі з'явилося відео моменту масштабного ДТП, де можна спостерігати, як автокран, у якого за попередньою інформацією відмовили гальма, буквально зніс на своєму шляху 18 автомобілів. Унаслідок аварії дивом ніхто не загинув. Як повідомили у поліції, до медиків звернулися лише троє людей. Двом з них надали допомогу на місці без госпіталізації, а правоохоронці також підкреслили, що версію водія вантажівки про поломку гальм будуть перевіряти в ході слідства. На фабриці в Мексиці через вибух евакуювали 2000 осіб. У Мехіко стався вибух і пожежа на фабриці з виробництва алкоголю. Про це повідомив керівник служби цивільного захисту Мехіко Фаусто Луго на своїй сторінці в Твіттер. За його словами, пожежа на алкогольній фабриці вже під контролем пожежників. Одна людина поранена, 2000 людей евакуйовано. Як уточнюють місцеві ЗМІ, на фабриці вибухнув балон з алкоголем. Влада ще не прокоментувала причини вибуху. У результаті постраждала одна людина. Господарський суд в Ужгороді ледь не закидали яйцями розлючені жителі села Поляни через нестачу водопостачання. Масштабний мітинг влаштували невдоволені люди, які регулярно залишаються без води через оборудки Укрпрофоздоровниці. Уже всьоме протестувальники вимагали справедливого вирішення їхньої проблеми. Подробиці конфлікту дізнавались і ми, тож хто краде у людей питну воду і скільки ще залишилось страждати селянам, дивіться у наступному сюжеті. Протягом 4 годин під стінами господарського суду в Ужгороді десятки обурених жителів Поляни Свалявського району боролися за те, аби в їх домівки повернули воду. Люди переконані, що стали заручниками комерційної структури, яка просто захопила їхній водопровід. Якщо треба постирати, треба ранком вставати в 3 години, але набирати повні відра води, деякі миски, лавори, щоб помитися. Ранком дитина йде в школу, зуби нема чим почистити. А мої діти не мають, мої внуки не мають де покупатися, по душам нема де сполокатися. Розумієте? То горе, то горе. Все належить народу, як вода, всі блага належать народу, і а тим більше на даний час громаді. Ми громада сила, але нас не чують, на жаль. Громаду абсолютно не чують. Сьомий раз, може, відстоюємо свої права. Як запевняють обурені жителі, вони регулярно залишаються без води через оборудки Укрпрофоздоровниці з передачею водогону у власність сільради. Получається, що букву закону треба відстояти от такими методами. Да. Ми вже неодноразово тут під цим зданням суда. Сьомий раз, є закон, чому ми маємо відстоювати думку от таким способом? Пише чітко постанова. Разом з житловими будинками передаються всі комунікації: газо, електро, водовідведення, каналізування. Чому народ має лишати маленьких діточок, брати з собою, відстоювати те, що їм належить по закону? Голова Полянської ОТГ Іван Другобецький впевнений, Укрпрофоздоровниця монополізувала водопостачання в населеному пункті. Ще 3 роки тому на водопроводі почались проблеми через відсутність техобслуговування. Полянська сільрада ухвалила рішення про передачу цього водогону до житлового фонду, через що Укрпрофоздоровниця подала до суду. І поки триває судова тяганина, люди страждають від постійної відсутності води. Завдяки хитрим і неправдивим діям Укрпрофоздоровниці у них з'явилося незрозуміле реєстраційне посвідчення, на яке більш нічого нема, і фактично не є правом власності. Вони видають його за право власності, хоча на сьогоднішній день, згідно закону України, єдиним правом власності може бути витяг з єдиного державного реєстру. У них його немає і не може бути, так як вони незаконним шляхом привласнили водогін. Причому, як виявилось, під час судових процесів привласнили водогін завдяки шахрайським схемам перепродажу між своїми структурами завдяки фейковим документам. Зокрема, Свалявська районна бюро технічної документаризації підтвердило, що
цих документів таких взагалі немає, нічого там. Реєстраційного посвідчення немає, немає угоди купівлі-продажу, яке вказано в цим посвідченні. Немає інвентаризаційної справи, акту вводу в експлуатацію. Немає самої реєстрової книги, що є дуже дивним, номер 30, про яку згадується в цьому посвідченні. Ці документи їм ніхто ніяким чином ніколи не передавав. Ні по акту прийому передачі, ні будь-яким іншим. Однак сторона «Укрпрофоздоровниці» думає по-іншому, запевняючи, що всі доводи Полянської сільради зводяться на нівець. Що стосується нібито відсутності книг, то вони знову ж таки вказують, що я так розумію, що на них не має, що, от, що ці є книги, а в них немає ніяких записів, які би свідчили. Вони просто кажуть, що їм ці книги взагалі ніхто не передав. Тобто, але «Укрпрофоздоровниця» і відповідно санаторії не можуть нести якоїсь відповідальності і наслідків за те, що не були збережені і передані належним чином документи. Тому вважаємо, що це жодним чином знову ж таки не спростовує законність оскарженого рішення. Чи закінчиться скандальна справа, чи повернуть людям воду, поки невідомо. Судове засідання знову перенесли, а от протестувальники налаштовані рішуче. Кажуть, будуть продовжувати мітинги до тих пір, поки водогін не повернуть у власність громади. Ми з свого боку всі докази довели, Укрпрофоздоровниця нічого не знає, де купила, не знає, абсолютно нових доказів ніяких. Зараз все в рішеннях, рішення буде за судом. Треба буде, ми тут палатки розобіємо, будемо ночувати тут. Є бажання? Водогін належить громаді. Водогін належить громаді. Водогін належить громаді. Водогін належить громаді. Зловили на гарячому. В Ужгороді сталося резонансне затримання посадовця при отриманні 200 доларів США неправомірної вигоди. Вказану суму чоловік отримав за розголошення відомостей, які містять банківську таємницю. Відділком процесуального керівництва слідчого управління прокуратури Закарпатської області спільно з відділом боротьби з корупцією та організованою злочинністю управління Служби безпеки України в Закарпатській області викрито заступника керівника однієї з філій державного банку. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Продуктовий магазин з каналізаційним смородом. У ЧОПі підприємець вже кілька років потерпає від дефектів водовідведення. У продуктовому справді не до жартів, коли вода з унітазу повертається через труби і разом з фекаліями затоплює магазин. Як виникла проблема та чого чекати, спробував дізнатись Віталій Керстен. Пішли люди у продуктовий скупитись, а в самому магазині їх зустрічає хвиля з фекаліями та нестерпний сморід. У такому каналізаційному полоні у місті Чопі знаходиться підприємець пані Олена, бізнес якої вже кілька років потерпає від неправильно функціонуючого водовідведення міста. Вода взагалі виходить через унітаз, взагалі через унітаз і по всьому магазину, по всьому складу. По всьому, це виходить, особливо п'ятниця, субота, воскресіння, це нереально, це говоримо вже, що робіть щось. За словами жінки, магазин знаходиться на першому поверсі, тому коли всі, хто зверху користуються необхідним водовідведенням, все, так би мовити, опиняється в приміщенні магазину. Постійно забивають цю каналізацію, ну постійно. День-два зроблять і потім знову та ж сама історія. Тутешні кажуть, що комунальники реагують, втім тих засобів, які наявні у працівників, недостатньо для вирішення проблеми. Взагалі клієнти, які тут, це я тільки на даний момент не тільки за себе говорю, а за всіх цих відвідувачів, які заходять у даний заклад, немає можливості взагалі сходити в туалет. Власниця магазину каже, згідна навіть перекрити необхідні витрати спільно з міською владою, аби питання таки вирішити та позбутися смороду, в якому неможливо знаходитись. Они же ничего они не могут, это, они ковыряются, они пытаются что-то делать, но они, это нереально вот то, что они делают. Это они чуть-чуть какую-то это делают дырку, как люди пускают воды, оно обратно это забивается, по-видимому, где-то там дальше это забито, эта канализация, и они не могут просто ее делать или нету людей, у них вообще-то ответ от труда, от чистый чопчи, вот это начальник, нету людей, с кем работать. З боку міської влади та комунальників проблема поступово вирішується, адже на наступний рік вже заплановані капітальні роботи. В цьому будинку, де вони, їхній магазин розташований, то на першому поверсі, по-моєму, трьохетажного будинку, з чотирьохетажного. Там планується ремонт системи водовідведення внутрі будинку, і тоді це буде
я думаю, зроблений ремонт. У Чопському водоканалі запевняють, що підприємець повинна, так би мовити, окремо подякувати мешканцям зверху. Адже працівники на викликах тут знаходили такі речі, які до унітазу точно не повинні потрапляти. Вони є як заложниками ситуації, розумієте? Mm-hmm. Мешканці зверху щось кинуть в трубу, воно, звісно, знизу заб'ється і зразу магазин спливає. Що люди кидають в цю каналізацію, то страх Божий. Ковбасу, сало, м'ясо в цій трубі, то ужас, розумієте? Я вже не кажу за тряпки всякі, там, за нижню білизну і все остальне, то страх Божий. У Києві затримали двох поліцейських за хабар в 50 тисяч доларів. Наразі встановлено, що організатор злочинної групи перевертнів у погонах уповноважений відділу викриття правопорушень у сфері легального обігу наркотиків управління протидії наркозлочинності головного управління Національної поліції в місті Києві. Він висунув громадянину Україну вимогу про передачу йому коштів в розмірі 50 тисяч доларів. У ході слідчих заходів правоохоронці встановили, що чоловік до своєї злочинної діяльності залучив ще двох офіцерів поліції з Києва. Обидва цих правоохоронці входили до складу групи слідчих і мали повноваження на прийняття процесуальних рішень у кримінальному провадженні щодо даного громадянина України. 10 років без спортзалу. У селі Ділове, що на Рахівщині, дітлахи не мають можливості для повноцінного фізичного розвитку. Учні сільської школи уроки фізкультури проводять в тісних приміщеннях. Нещодавно проблема зрушила з мертвої точки. Підрядник розпочав реконструкцію спортивного залу. Однак 18 жовтня призупинив роботу. Все через несплату коштів. Чи отримають обіцяний спортзал? Дивіться далі. У Діловецькій школі через відсутність спортивного залу учні не мають змоги повноцінно проводити уроки фізкультури. Попередній спортзал ще 10 років тому визнали аварійним та знесли, а кошти на його реконструкцію отримали лише нещодавно. Дали нам із фонду регіонального розвитку теж 2,5 мільйони, але ці 2,5 мільйони дали на резервний фонд. Також адміністрація співфінансування виділила. Рахівська районна. Ремонтні роботи тут розпочали ще у вересні. Зі слів підрядника, проект є недовготривалим. За умов достатнього фінансування його можуть завершити ще до нового року. Утім, обіцяні 2 мільйони 500 тисяч з Державного фонду регіонального розвитку так і не отримали. Тому 18 жовтня підрядник припинив будівельні роботи до наступного надходження коштів, де ситуацію неабияк ускладнюють погодні умови. Там збирається вода на цьому майданчику. Уже ці конструкції, які виставлені, так само будуть замокати, то це пряма загроза тому, що вони будуть руйнуватися. Упродовж 10 років в холодний період дітлахи вимушені займатися фізкультурою у пристосованому приміщенні колишнього гуртожитку. Та відсутність необхідного спортивного оснащення призводить до невиконання вимог шкільної програми. Та важко нам приходиться, коли є погода ще, займаємося на майданчику спортивному. Ні, а що? А так, маємо якісь кімнати там спортивні. Дуже важко, там немає де дітей навіть клас построїти. А так проходили уроки фізкультури навесні тут, на площадці, а взимку у нас є окреме приміщення, де взимку проводяться. Взимку, хто любить грати в футбол, тому він знадобиться. А поки не завершать ремонтні роботи, не можуть облаштувати і подвір'я на території школи. За місяць часу звели дерев'яні конструкції та елементи даху. А без надання коштів спортзал так і залишиться мрією дітлахів. Не знаю, скільки поколінь дітей вийшло, що вони не знають, що таке спортзал. І ми дуже сподівалися, що із початком цього року, з виділенням цих коштів, які були, мали бути, що ми нарешті завершимо і будемо мати, і діти будуть радіти спортивному залу. Кількість отримувачів субсидій на Закарпатті щороку зменшується. З 1 травня 2018 року змінилися вимоги щодо їх нарахування. На це впливає підвищення мінімальної заробітної плати та пенсії, а також зміни щодо нарахування субсидій. Про це повідомив директор Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА Михайло Петрішка. За 9 місяців 2018-го сума нарахування становить 691 мільйон гривень, що на 53 мільйони менше порівняно з аналогічним періодом 2017-го. По
потужна сила вірменського темпераменту. В Ужгородській філармонії глядачі вперше насолодилися музикою нацменшини, яка активно розвивається і прогресує в області та за її межами. Живий концерт відбувся з нагоди сторіччя відновлення вірменської державності. Глядачі вітали академічний симфонічний оркестр під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Володимира Співака. Артисти працювали над музикою одного з найвідоміших митців 20-го століття – вірменського класика Арама Хачатуряна. Про враження від концерту – далі у сюжеті. Нестримна енергія, потужна сила вірменського темпераменту та поетична краса душі східного народу. В Ужгородській філармонії відзначили День пам'яті сторіччя відновлення вірменської державності та 2800-річчя заснування столиці Вірменії – Єревана. І, як запевнили глядачі, концерт став не тільки неочікуваним, а ще й довгоочікуваним подарунком. Адже такого роду святкування до Дня державності Вірменії відбувається вперше. Это супер, это, честно говоря, ну, прямо нет слов. Это для нас сюрприз, и благодаря нашему председателю общины очень много он делает и вкладывает. Это для того, чтобы укрепить все отношения с украинским народом и со всеми национальными меньшинствами, которые тут живут. З великим натхненням артисти працювали над музикою одного з найвідоміших композиторів 20-го століття – вірменського класика Арама Хачатуряна. Адже саме в його творах втілено нестримну енергію, що також робить її зрозумілою і доступною для виконання в усьому світі. Зазначив головний ініціатор дійства, голова Товариства вірменської культури Закарпаття Арарат Карен Енокян, така подія точно не залишить байдужих ні закарпатців, ні вірмен. Ми хочемо, щоб подарити городу і жителям області прекрасну, хорошу лухову музику, яку сповняє симфонічний оркестр Ужгорода. Всі люди отримали велике удовольствие, а ми лишній раз скажемо городу, що є армяни, які люблять музику і люблять свою столицю. Товариство вірменської культури Закарпаття «Арарат» відзначило подяками голову Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, заступника голови ОДА Володимира Колєснікова, міського голову Ужгорода Богдана Андрієва та його заступника Ігоря Фартушка. Я взагалі за те, і з ними спілкуючись за те, говорю, що їх не так багато, вони повинні об'єднуватися і бути всі разом, бути однією нацією на нашій благодатній землі, яка всіх підтримує, всіх прийме. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей.